Міністерство закордонних справ України розчаровано, що президент Франції Еммануель Макрон не наважився назвати злочини Росії в Україні геноцидом. А також пояснило, чому пропаганда РФ про братський народ недоречна. Україна та Росія історично близькі з об'єктивних причин, але міф про два братні народи – Росії та України – почав руйнуватися після окупації Криму та агресії на Донбасі у 2014 році. Тоді російські брати нібито прийшли захищати російськомовне населення, але за 8 років убиті 14 тисяч українців. Цей міф остаточно зруйнувався, коли перші російські ракети полетіли на українські міста у лютому. Братський народ не вбиває дітей, не розстрілює цивільних, не гвалтує жінок, не калічить людей похилого віку і не знищує будинки іншого братського народу. До звірств проти беззахисних людей не вдаються навіть найзатятіші вороги. Прес-секретар МЗС наголосив, що зараз немає ні моральних, ні реальних підстав вести розмови про братні зв'язки російського та українського народів.